Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Уляну Супрун поновили на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Про фінансування виборчої кампанії говорили під час брифінгу у головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Шевченка відбувся майстер-клас приготування мафінів. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій Олена та Андрій Зінченко розповіли свою історію кохання. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні окружний адміністративний суд Києва скасував рішення від 5 лютого, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Про це суддя Сергій Каракашян оголосив на сьогоднішньому засіданні. Більше про це знають наші колеги з новин на першому Дар'я Кіншева та Вадим Тищенко. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Робити це, за словами Супрун, вона змогла завдяки вчорашній постанові Кабінету міністрів. У ній сказано, що Уляна Супрун, як виконувачка обов'язків міністра, має такі ж повноваження, як і міністр, окрім двох. Стосуються вони повноважень як члена Кабінету міністрів, тобто Уляні Супрун не дозволено брати участь у прийнятті рішень на засіданнях уряду та визначати напрямки роботи міністерства. Суддя-спікер окружного адмінсуду Богдан Санін каже, що це ж саме було сказано в ухвалі суду від 5 лютого, і яку сьогодні суд сам скасував. Вчорашнє розпорядження, воно повністю ідентичне тій ухвалі, яке було прийнято судом. Таким чином, Кабінет міністрів врегулював це питання і перевів правову площину, що він мав зробити вже давно. Санін додав, що завтра суд розгляне доповнення до попереднього позову депутата Ігоря Мосійчука і буде вирішувати, чи законно Супрун обіймає посаду виконувачки обов'язків міністра. Сам Ігор Мосійчук каже, що відсторонити Супрун хоче не тільки він. Мені відомо, що мій колега Андрій Лозовий подає окремий позов. Ми доб'ємося дотримання законів і Конституції в суді. Ми доб'ємося того, що подвійне громадянство не є можливим при обійнятті державних посад країни, і доб'ємося звільнення пані Супрун. Суддя, який веде справу Супрун, заявив, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Повноважень міністра як члена уряду Уляну Супрун тимчасово позбавив суд 5 лютого. Тоді ж Супрун сказала, що це рішення блокує роботу міністерства. Зокрема, не дозволяє їй підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. Немає чим дихати. Жителі декількох корпусів будинку 35 на вулиці Заводській скаржаться на велику кількість пилу на вулиці, яка простягається вздовж Миколаївського морського порту. Плохо живе. Елеватор задолбав, все задолбало, тому що пиль йде, невозможно жити. Біля невозможно вулиці поїхати. Окна не встигаємо протирати. Вулиця Заводська пролягає вздовж берегової лінії, де розташований морський порт та ще кілька підприємств, які також займаються транспортуванням та перевантаженням. Здебільшого це сипучі речовини. Місцевий житель Тарас Шаф зняв на відео свій автомобіль за годину після того, як приїхав з автомийки. При відвантаженні кораблів на житлові будинки, двори, у вікна сипеться пил. Неймовірними об'ємами. Тобто на вулицю вийти взагалі нереально в цей момент, коли йде відвантаження суден. Пилу, ска – все це засипає, звісно, і наші будинки, і наші квартири, і наші подвір'я. Тут в нас і люди з дітьми живуть. Тобто на вулицю вийти неможливо в цей момент. Люди зверталися до міського голови Олександра Сінкевича та інших представників міської влади. В міськраді розглядається питання відселення місцевих жителів. Ми на сьогоднішній день відпрацювали питання щодо інформування цих мешканців стосовно того, щоб надали нам відповідні документи для вивчення цього питання. І в подальшому будуть прийматися певні кроки щодо вирішення цих питань, що стосуються або відселення, або забезпечення житлом. Тому що на сьогоднішній день у разі необхідності відселення немає відселенчого фонду. Ті, хто тут живе вже багато років, кажуть, елеватор працював і раніше, але такої кількості пилу не було.
Ніколи в нас раніше. В нас тут і руду переробляли, і постійно елеватор, і нікому ніяких скарг не було. Ми не кажемо, елеватор, звісно, ніхто не закриє, але нехай їх змусять, щоб вони встановили хороші очисні споруди. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до прес-служби адміністрації Миколаївського морського порту, але поки відповіді не отримали. Слідкуватимуть за подіями. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Фінансування виборчої кампанії має здійснюватись виключно за рахунок державного бюджету або за рахунок фонду кандидата на пост президента України. Про це під час брифінгу у Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області повідомив радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко. Підкуп виборця, згідно Кримінального кодексу України, віднесено до тяжких злочинів, стаття 160 Кримінального кодексу України. Покарання за нього до 2 років в'язниці для тих, хто бере, і до 7 років для організаторів підкупу. Співучасниками злочину є також ті, хто незаконно фінансує виборчу компанію. Той, хто бере гроші, так само є суб'єктом цього злочину, як і той, хто дає гроші. Людина, яка отримує гроші під час виборчої кампанії, має серйозні перспективи отримати до 2 років обмеження волі. Ті люди, які організовують виборчі мережі з купівлі виборців, з оплати виборчої агітаційної роботи, ризикують отримати до 7 років ув'язнення. Це серйозно. Наша мета полягає в тому, щоб зараз здійснити превенцію, серйозну превенцію подібних злочинів і правопорушень. Ми дуже зацікавлені не в тому, щоб якомога більше людей отримали санкції чи отримали в своїй біографії те, що він судимий за кримінальною статтею. Ми зацікавлені, щоб абсолютна більшість наших людей, наших громадян, часто патріотичних, часто дуже з принциповою громадянською позицією, але які привчені були до виборчих кампаній, в межах яких платять гроші, щоб вони на сьогоднішній день усвідомили наступне. Під час виборчої кампанії фінансування можливо виключно з 2 джерел. Першим джерелом є державний бюджет України, через який фінансується обов'язкова реклама кандидатів на пост президента, через центральні засоби масової інформації, через місцеві засоби, якась інформаційна продукція щодо кожного кандидата в президенти, і обов'язково фінансуються члени виборчих комісій. Все інше фінансується з виборчого фонду кандидата на пост президента України. Також Іван Варченко говорив про недопустимість штабних сценаріїв, коли політична партія на період проведення виборчої кампанії водночас найматиме на роботу тисячі громадян, навіть із оформленням трудових угод. У таких технологіях вбачатимуться очевидні ознаки підкупу виборців. Обліку тих звернень було внесено близько 1200 звернень в цілому по Україні. І відповідно 48 з них були кваліфіковані як ті, які мають ознаки кримінального правопорушення і по яким було розпочато, які були внесені ЄРДР і розпочато кримінальне провадження. З них 48, рівно половина, 24 тих, які стосуються підкупу виборців. З усіх 1200 повідомлень є повідомлення стосовно всієї десятки, скажімо так, соціологічних лідерів сьогоднішніх виборчих переговорів. Цілодобово у нас діє ситуаційний центр, який постійно моніторить оперативну обстановку в регіоні на предмет виявлення правопорушень, пов'язаних з проведенням передвиборчої агітації, провокаційних ситуацій тощо. Нами реєструються всі звернення громадян, а також ті факти, які ми самостійно виявляємо, моніторячи інтернет-ресурси та інші засоби ЗМІ. Також поліція Миколаївщини тісно співпрацює з громадською мережею «Опора». Вже маємо певний механізм обміну інформацією, системно проводимо зустрічі з представниками цієї організації і з обговоренням поточних питань. І для нас важливо забезпечити законне право людини на своє волевиявлення. Будь-яке фінансування з виборчого фонду може здійснюватися виключно, підкреслюю це слово, виключно в безготівковій формі. Будь-які оплати готівкою неможливі, незаконні, вони конкретно заборонені 64 статтею, частиною 6 Закону України про вибори президента.
Будь-які процедури агітаційної роботи в форматі виборчої кампанії мають відбуватись виключно на волонтерських засадах. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вибачайте, не в Україні. Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся майстер-клас приготування мафінів. Провела його Юлія Бурцева, учасниця проєкту «Майстер-шеф». Майстер-клас з приготування випічки відбувся у новій кухні школи номер 57. У такий спосіб керівництво закладу презентувало новий навчальний простір. Сьогодні в нас також відбувається відкриття кухні після довготривалого капітального ремонту. Ремонт у нас цей починався ще з квітня минулого року. Справа в тому, що ті кошти, які виділило нам управління, це досить великі кошти, 67 тисяч гривень, нам вистачило, щоб облаштувати стіни, все останнє – це за допомогою батьків. Підлога, стяжка, плитка, столи, саме такі, як на майстер-шефі ми замовили. Замовили також обладнання, техніку, і сьогодні це вже перше таке відкриття кухні. Їдальня була облаштована відповідно до навчального плану, тому що трудове навчання передбачає декілька модулів саме приготування їжі. І у нас готують їжу не тільки дівчата, але й хлопці. І батьки дуже задоволені, коли хлопці приходять додому і годують своїх матузів. Запросили на майстер-клас Юлію Бурцеву, учасницю проєкту «Майстер-шеф». Говорить, сьогодні із школярами готуватиме кекси. Вигравий, скажімо так. В ігровій, скажімо так, все буде проходити, тому що я думаю, аби було цікаво і весело дітям. Я там не буду, діти просто не люблять, коли їм говорять «ось вам потрібно». Це все буде цікаво, просто, весело, може навіть шуткуватимемо і з дітьми будемо. Ось так. Знаєте, діти це полюбляють, кожному солодка порція, в руку береш, куштуєш і ще цікаво кремом зверху. Я сподіваюся, дітям вдасться видавити. Ось мішки у нас такі, дуже чудово організовано. Готувати мафіни навчались 8 дівчат. Перше, що ми робимо, це начинку. Я вас зараз навчу готувати карамельку. Ви не вмієте готувати карамельку? Согласна. Умієте, зараз навчитесь. Юлія Бурцева розподілила між дівчатами обов'язки. Хтось готує карамель, друга змішує тісто, третя займається інгредієнтами. 16-річна Альона Черевата готує начинку. Я слідкую за карамелью та за вершками. Дуже подобається. Я бачила її в програмі «Мастер-шеф» і дуже захватуюся. Я дуже хвилююся, щоб не пропустити той момент. І мені дуже подобається, дуже доступно. І я рада, що познайомилася з такою людиною. Взяла участь у майстер-класі і 15-річна Яна Запорожець. Я змішувала масло з яйцями, і я так зрозуміла, що це дуже важливий процес, тому треба постаратися. Готувати я полюбляю, але роблю це не часто, тому коли мені пропонували прийти на цей майстер-клас, я погодилася. Я дуже люблю солодощі, тому готувати мафіни – це просто як подарунок для мене. Після майстер-класу всі дівчата отримали сертифікати, що взяли участь у майстер-класі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вона повідомляє про пожежі, він їх гасить. Про історію кохання із присмаком диму в тіні собору Паризької Божої Матері нашим журналістам розповіли Андрій та Олена Зінченки. Служба порятунку, 2 часа, диспетчер Зінченка, слухаю. Добрий. Так, зрозуміло. Яка вулиця? Увага, перше відділення на виїзд. Увага, перше відділення на виїзд. Увага, так, день усіх закоханих розпочався для диспетчерки 26-ї пожежно-рятувальної частини Олени Зінченко. В мої обов'язки входять прийом та обробка телефонних дзвінків, від яких від оперативності та правильності дій також залежить життя людей. Аби привітати дружину зі святом, до частини прийшов Андрій Зінченко. Він працює рятувальником у головному управлінні. Ми робимо по змінам і, на превеликий жаль, працюємо у різних змінах.
приходиться деякий час не бачити одне одного. Але ми компенсуємо це, коли знаходимося разом, разом відпочиваємо, проводимо час. Кохання – це почуття, які, напевне, кожна людина відчуває, але це тільки почуття. Висловити їх, я вважаю, тільки можна певними вчинками до близьких людей. І так, як ти робиш по життю якісь вчинки, то це і є прояв кохання. Ось так я поздравляю з Днем Святого Валентина. Ты у меня самая-самая любимая, лучшая. Очень сильно тебя люблю. Спасибо, любимая. Я тоже очень-очень сильно тебя люблю. Ты у меня единственный, любимый и неповторимый. Олена та Андрій Зінченки познайомились 6 років тому в соцмережі. Багато зустрічались та подорожували разом. Під час однієї з мандрівок чоловік освідчився. Пропозиція руки та серця. Так. Він зробив мені це у місті Парижі, біля собору Парижської Богоматері. Це було дуже якось несподівано, я геть не очікувала цього. І це пам'ять на все життя. Буває по-різному. Завдяки нашим таким двом характерам ми стараємось уступати друг другу і любити одне одного. Приємні якісь сюрпризи робити. Відчуваєш, що ти любиш і тебе люблять. Це радість, це відчуття, коли тебе окриляє. Олена Зінченко у Державній службі з надзвичайних ситуацій працює нещодавно. Приклад взяла з чоловіка. Так як я працюю вже 13 років в нашій службі, я запропонував дружині теж вступити до нашої служби. І вона пройшла навчання успішно і почала роботу на посаді диспетчера. Сам Андрій Зінченко гасить пожежі, рятує людей. Дружина ж на нього чекає та підтримує. Кожен раз, коли він йде на зміну, я дуже хвилююсь, тому що може трапитися все, що завгодно. Це робота така пов'язана з ризиками в нашій сфері, тому я дуже-дуже хвилююсь за нього. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій для бажаючих одружитися у День всіх закоханих підготували спеціальні фотозони та відкрили нове приміщення у стилі середньовіччя. Бажаючих одружитися сьогодні тут зареєструвалось 12 пар. Всі вони скористалися послугою «Шлюб за добу». Ставлять підписи молодята у різних приміщеннях палацу урочистих подій, де представлені експозиції. Одну з них підготували вихованці дитячої художньої школи. У нас є експозиція, яку нам люб'язно надав Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Там також така невелика колекція одягу і предметів, які пов'язані так чи інакше з реєстрацією шлюбу власне у нашій місцевості, в нашому регіоні. В будівлі, якій цьогоріч виповнюється 125 років, дали друге життя підвалу, де замість сучасного ремонту йому повернули первинний вигляд. Сьогодні тут побралося перше подружжя. А тепер підписами я прошу скріпити ваше спільне бажання створити сім'ю. Сьогодні в присутності ваших найдорожчих і найближчих я вас урочисто оголошую чоловіком та дружиною. Ура! Про локацію ми не знали, а сьогодні, тому що, щоб не забути дату. Трішки неочікувано, але в цілому цікаво. Станом на вечір 13 лютого у мене інформація була, що 41 пара в місті Миколаєві виявила бажання зареєструвати шлюб саме в день Святого Валентина. Але я хочу зазначити, що сьогодні акція «Кохання поза часом». Всі відділи ДРАЦ міста Миколаєві працюють до 12 години ночі. І люди можуть звернутися і зареєструвати шлюб. Тому чітку інформацію, скільки людей зареєстрували шлюб саме в день Святого Валентина, ми можемо сказати лише завтра. Таку традицію започаткували рік тому. Тоді у цей день одружилося 50 пар. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це був випуск новин. Гарного вам вечора.